що ви до нас не доглядаєте. Нічого нового не відбувається, тільки нам треба навчитися як управлінцям і органам на рівні, на всіх рівнях, да, доносити до населення цю правдиву інформацію, бо підходи до первинної ланки вони були визначені ще в 2018 році. Відповідно наказу Міністерства охорони здоров'я, Мінрегіону про затвердження порядку формування структурної мережі надання первинної медичної допомоги. Наказ номер 178. Там все це чітко врегульовано, щоб були бути пункти здоров'я. Все-таки нам треба аналізувати, куди ми витрачаємо кошти. Ми не заперечуємо факти, там і все інше, але давайте чесно скажемо, хто там працює. Акушерок там немає. Вже давно. Ще я працював там на первинній ланці, то там точно вже не було цих акушерок. Є пункти здоров'я, це треба зробити. Бо ми деякі тримають великі приміщення, присилають фотографії по 2000 квадратних метрів. Навіщо ми витрачаємо кошти, навіщо ми показуємо те, що вже не відповідає стандартам, протоколам доказовості надання медичної допомоги. Хороші апарати в кабінетах, які по 20-30 років, які ніхто їх не провіряв. І тут треба дуже-дуже багато дивитися. Ну і з 510 фактів, повірте, частина їх навіть не відповідає тим критеріям, які були, тобто по кількості населення, по всьому. Да, треба зробити логістику, треба робити доступність, треба виїжджати. І нічого страшного немає, коли буде організований пункт здоров'я, коли лікар приїхав чи приїхала медична сестра, надала допомогу, провела відповідну роботу. Тобто, щоб ми розуміли, що це давно врегульовано і чітко